And there we go. God, this guy really thinks that I'm not gonna start the stream, bro. He's saying like, "Ты серьезно?" I'm like, nah, nigga. Definitely not серьезно. Нелінійні функції. В тому-то прикол. Зараз мені говорить GPT, і я йому скажу, типа, зроби мені, будь ласка, якусь нейронетворк найпростішу, а мені скаже, типа, окей, і скаже, ось тобі нейронетворк, яка може предиктити, яка це функція лінійна. Ти больна істота, блядь. Це не нейронетворк. Це кал. Nah, this is some bullshit. Диви. Опа. Це мойд. Ну, мені цікаво. Як відчувається Путін, типу, коли він виключає мені роутер, типу, вау. Я перегнав в топ нігер. Чувак. І, блядь. Тупо. Блядь, скільки у тебе грошей, чувак? Ти мільярдер йобаний. І мені будеш пиздіти, що ти виключив мене роутера, чувак. Це реально то, що ти хочеш досягти. Батько, блядь. Такий самий го, як він. Мама тупо якась Коля, блядь. Bullshit, реальний. Альма-матер. Чекай, отсилка на Донецький університет. Чому його взагалі прикол? На що воно треба? Ми граємо та цього GPT, що можна зробити? Speed modo ativado. Як нам каже чатик, а ну. Чатик, чатик. Скажіть мені, що ви з нами.
Бо я боюсь подивитися, яка там трансляція. Через цей мобільний Genuine. Як нам каже чатик, ану. Чатик, чатик. Скажіть мені, що ви з нами. Нам треба повторити Сірилу. Де смисі? Блять. Чувак, яким ти хуєм міг промахнутися, тип? Мгм. Чекайте, це просто. Чекай, що тут нема ліміту, от факт. What the Sigma? Нема ліміт. Ладно. Коротше, як ми працюємо, каже лох 1 плюс x x. А ну пробуємо. Куди я це взяв? Функція тупо ахуєла. А, такого в чому діло? Пішов на малу. Everything that I crave, praise the Lord. Worship Christ for the displays of devotion. I know he won't forget what he's done. Якщо ми зробимо тако. Тако, блядь. Чорт мене подери, чувак. І тут теж зверху. Вау. That's what I'm talking about. В Фейсбуці функція. Трасігмоїда. Як дорівнює 1 поділити на 1. Відняти є в степені х. Извини, что, блядь? Что здесь? Гребаный черт не так. Где я, блядь, ошибся? О, ну где? Безделушечка ты моя. Шо, блядь? Шо, блядь?
Собі похоже на правду. Так, як нам тепер зробити ті, що менше. Яка сигмоїд це вірогідність, ця хуйня, це типа топова. А що значить x плюс рівня. Чекай, що хуйня маєш. Тут є ж функція max, да? Да, да. Це все? Це весь цей слоп, чувак? Genuine? Гаусів шуб. Ну окей. Так. Класна ідея. Ось дуже, дуже просте, блядь. Дуже. Exclusive OR каже. Два імпута. Раз, блядь, наш семье сказ. Блядь. Форвард каже. О, я дуже понимаю, ось яка ось стичка, якщо ви розумієте мене, дорогі глядачі. Окей, не сильно всу свій інтернет. Я зараз флешку кинув, дав не тупі. Чекай, чому на 67% це? Even faster, baby. What are you doing to me, nigga? Дорогі глядачі. Я змушений припинити трансляцію. Через нестачу інтернету.